Ще зовсім недавно сама думка про те, що виробник смартфонів всерйоз зайде на територію великих автомобільних брендів, сприймалася як черговий ефектний анонс. І все ж таки Xiaomi досить швидко пройшла шлях від скептичного «вони взагалі розуміють, як робити автомобілі» до куди обережнішого питання – чому це раптом виглядає настільки круто і переконливо? І ось чергове підтвердження – Xiaomi готує до запуску свою нову високопродуктивну модель – Xiaomi YU7 GT. У насиченому червоному кольорі цей кросовер сприймається як автомобіль із великим характером, такий, який здатний спокійно відвести сім'ю в подорож, а потім раптово нагадати, що під педаллю ховаються майже 1000 кінських сил, а розігнатися можна до 300 км на годину. Ну і GT – це не декоративні букви на кришці багажника і не спроба додати машині спортивного настрою маркетингом. Гран-турізмо – це окрема філософія. І в автомобільному світі за цими словами завжди стояло щось більше, ніж просто потужність. Це комфорт на високій швидкості, впевненість на довгій дистанції та відчуття, що машина однаково доречна і на автобані, і біля дорогого готелю десь між Мюнхеном та Міланом. Porsche так називав свої найкращі автомобілі. Тепер цю філософію намагається переосмислити і Xiaomi. Xiaomi досить чітко пояснює, чому тут використовується позначення Gran-Turismo, а не Ultra – звична приставка для свого екстремального седана. Якщо Ultra – це історія про трек, час кола та агресивний характер, то YU7 GT задуманий інакше – для поїздок без обмежень. Сьогодні це може бути траса, завтра бездоріжжя, а післязавтра – серпантин у бік гір або довгий маршрут до моря. Ідея проста – їхати далеко і при цьому не випадати з навколишнього середовища, а акуратно в нього вписуватися. І тут особливо цікавим є ще й інше. Xiaomi більше не виглядає як новачок, який просто вирішив здивувати світ гучними цифрами чи рекордами на Нюрбургрингу. Xiaomi дуже серйозно підійшла до створення автомобілів. YU7 GT став першим проєктом Європейського дослідницького центру Xiaomi, відкритого в Мюнхені минулого року. Компанія зібрала команду інженерів та фахівців з досвідом роботи у провідних німецьких брендах. Керує проєктом Рудольф Дітріх, який раніше працював над гоночними програмами BMW. А ще один ветеран BMW відповідає за динаміку автомобіля. Ну і сам Лей Цзюнь прямо каже, що під час розробки цього автомобіля спиралися на принципи та підходи німецької інженерної школи. І ось тут виникає, мабуть, найцікавіше питання. У який момент визнані виробники суперкарів упустили ситуацію, де бренд смартфонів почав робити машини, від яких у людей справді з'являються мурашки? Зовні заряджений кросовер відразу видає свій характер. Він виглядає помітно агресивніше за стандартний YU7. Щоб додати машині більш м'язистий вигляд, дизайнери розширили передні крила та встановили виразний передній бампер із агресивним спліттером. По кузову розподілили відразу 10 рядів повітрозабірників, призначених для керування повітряним потоком на високих швидкостях, що цілком логічно, враховуючи потужність, приховану під капотом. На капоті фірмовий акцент – емблема з карбону зі вставками з 24-каратного золота. При цьому загальна стилістика передньої частини не загубилася. Залишилися фірмові фари-краплі та тонка LED-смужка по центру. Збоку версія GT виглядає не менш спортивно. 21-дюймові диски з різноширокими шинами, приховані дверні ручки і яскраві червоні гальмівні супорти додають потрібний контраст. Ззаду – акцент на аеродинаміці, широкий дифузор, спойлер у формі качиного хвоста і єдина LED-смуга ліхтаря, розтягнута по всій ширині. У результаті вийшов образ, який балансує між спортом та практичністю. Кросовер виглядає як повноцінний спортивний автомобіль, але при цьому не втрачає сімейний функціонал. Автомобіль отримав нову пневмопідвіску, яка підлаштовує дорожній просвіт та жорсткість амортизаторів під умови руху, розроблену європейським центром Xiaomi. Плюс тут працює активна система стабілізації, яка допомагає зменшувати крен кузова в поворотах і робить поведінку машини зібранішою. У версії GT з'явилася і активна система векторизації крутного моменту на задній осі. Простіше кажучи,
Тяга тепер може розподілятися між лівим та правим колесом залежно від ситуації на дорозі. Допрацьована система контролю тяги заздалегідь прогнозує можливу втрату щеплення та коригує подачу моменту ще до того, як колесо почне буксувати. Доповнює картину гальмівна система. Великі багатопоршневі супорти у зв'язці з карбон-керамічними гальмами Brembo. Потужність нового кросовера реалізована через двомоторну установку власної розробки Xiaomi. Спереду стоїть двигун на 386 сил, а задній вже видає значні 604 сили. У сумі виходить близько 1003 коней, цифра, яка ще недавно здавалася чимось із світу гіперкарів. Завдяки цьому розгін до першої сотні займає орієнтовно 2 секунди. Максимальна швидкість – 300 км на годину. Нині такими показниками вже складно здивувати у сегменті топових електромобілів, але це все одно рівень, який відносять до верхньої планки продуктивності. Живлення електромоторів забезпечує акумуляторна батарея ємністю 101,7 кВт-годин. В офіційних вимірах за китайським циклом така конфігурація заявляє запас ходу до 705 км. А завдяки 800-вольтовій архітектурі можна поповнити енергію приблизно на 620 км пробігу всього за 15 хвилин при використанні швидкої зарядної станції. Інтер'єр тут вдало балансує між спортивним характером та відчуттям преміальності. Xiaomi представила нову кольорову гаму салону під назвою Track Red для версії GT, виконану в двоколірній червоно-чорній гамі, що посилює спортивний настрій. Увагу відразу привертають хромовані акценти, логотип GT на рульовому колесі, а також вишивка GT на спортивних сидіннях та на панелі перед пасажиром. В обробці використовуються алькантара та шкіра Напа. Ремені безпеки теж зробили кольоровими. І окремо переробили матеріали. Дерево замінили на карбонове волокно, що додає інтер'єру більш спортивний характер. При цьому загальна архітектура салону залишилася близькою до стандартного UIU7. На всю ширину передньої панелі проходить фірмовий панорамний проекційний дисплей Xiaomi HyperVision довжиною більше 1 метра, а по центру розташований 16-дюймовий екран мультимедійної системи. Офіційну прем'єру UIU7 GT заплановано на кінець травня цього року. Тоді ж, як очікується, відкриють прийом попередніх замовлень. Ціни поки що офіційно не оголошені, але за даними місцевих ЗМІ, орієнтир становить від 66 до 74 тисяч доларів. Якщо скласти разом високу продуктивність, заявлені характеристики та багате оснащення у відносно помірній вартості для цього класу, картина виходить досить конкурентна. І в результаті цей кросовер має стати одним із ключових інструментів у досягненні амбітної мети Xiaomi – вийти на рівень близько 500 000 проданих автомобілів на рік наприкінці цього року. Ну що, на цьому все. Сподіваємося, час був проведений з користю. Якщо контент зайшов, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх автомобільних новин. Що скажете про новинку? Діліться враженнями в коментах, нам завжди цікаво і обов'язково все прочитаємо. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!